спортивний комплекс наш, або робоча назва якого «Аквавін», для того, щоб забезпечити системою тепла або теплозабезпечення і нормально війти в опалювальний сезон. Ну і провести відповідні ще оздоблювальні роботи по утепленню безпосередньо цієї будівлі. Ви знаєте, що ми в зв'язку з карантином скоротили видатки по цьому об'єкту, тому що нам необхідно було в першу чергу завершити школу. Ми концентруємо увагу або наші зусилля на завершенні будівельної частини корпусу в ШМД. Знову ж таки, це питання охорони здоров'я. Ну і в зв'язку з тим, що у нас суттєво скоротилися надходження до бюджету в зв'язку саме з карантином і уповільнення економічного розвитку і в державі, і в місті, зокрема. І тому, але зараз ми провели відповідну оптимізацію по бюджету, маємо певну економію по нашим видаткам і можемо перенаправити відповідний ресурс. Так само ми направляємо 800 тисяч гривень на встановлення віком по корпусу дитячого садочку номер 16 по вулиці Зернова для того, щоб знову ж таки законсервувати насильновий період. І 1 мільйон гривень на продовження реставрації будівлі школи номер 2. Тому в цілому ставимо на голосування змінами і доповненням, які роздані в поправку. Прошу підтримати. Рішення прийнято, наступне було.